понеділок, 21 в Україні. І далі про найголовніші події цього дня. Ви дивитеся Стену студії, Наталка Сопіт. Добрий вечір. І далі розкажемо про такі події. Під Києвом знову тліє торф. Останню пожежу вдалося успішно загасити минулого тижня. Який ризик повторення їдкої димової завіси для столиці? Подільсько-Воскресенський міст нарешті добудують. Київ вивчатиме це питання з німецькими фахівцями, а кошти залучатимуть від інвесторів. Грандіозне оновлення. Третій пологовий будинок готується до ремонту. Як зміниться заклад, де щороку вперше розплющують оченята 4 тисячі немовлят. Чорний, білий і молочний – три кольори солодкого смаку. Сьогодні весь світ відзначає День шоколаду. А якому надають перевагу кияни? Поточну сесію Верховної Ради треба продовжити до осені, бо перед країною постають загрозливі виклики. Про це на засіданні Погоджувальної ради заявив спікер парламенту Андрій Парубій. Більшість очільників фракцій і груп готові підтримати таке рішення, проте аргументи для цього у кожного свої. За першим же викликом народні обранці мають зібратися у залі, аби ухвалити термінові рішення. Такий варіант відпочинку Андрій Парубій запропонував депутатам замість звичних літніх канікул. Пояснює, на фронті останнім часом гаряче, проте може стати геть пекуче. Оскільки наші військові на фронті фіксують активізацію дій з боку російських окупаційних військ та їхніх поплічників, розвідка розповідає про плани ворога на серпень, початок вересня, активізацію серйозних бойових дій на фронті. Кремль розробляє плани не лише наступальних операцій на Донбасі, а й заворушень на вулицях мирних міст України, додав спікер. Наприклад, релігійна організація з духовним центром у Москві мобілізує велику кількість своїх вірян і стягує їх до Києва 26 липня, називаючи це мирною хресною ходою. За нашою інформацією, Кремль вже підготував сценарій провокації на вулицях Києва на 26 липня. До Києва, окрім дійсно мирних віруючих вірян, стягуються провокатори із забороненою екстремістською символікою, із символікою країни-агресора, і ми це вже побачили в деяких містах нашої країни. Ще чимало невідкладних питань пропонують розглянути депутати цього тижня. Причому кожна фракція відстоює своє. Народний фронт, до прикладу, наполягає на ухваленні закону про спецконфіскацію. Інакше, кажуть, не повернути державі грошей, вкрадених режимом Януковича. Півтора мільярди доларів, які були заарештовані понад рік тому урядом Арсенія Яценюка, які розміщені на рахунках у Ощадбанку, і ми повинні прийняти цей законопроект, щоб направити ці гроші в дохідну частину бюджету. Батьківщина вже традиційно питанням номер один для країни ставить нові тарифи. Цього разу пропонують створити тимчасову слідчу комісію щодо цін на комуналку. А ще ухвалити закон, який би спрямував весь газ українського видобутку на потреби населення. Київська міська рада прийняла рішення про накладання мораторію на підвищення тарифів. Звичайно, можна по-різному з точки зору юридичної ставитися для цього рішення, але це крик душі місцевого самоврядування. І я не переконаний, що інші обласні ради не приймуть аналогічних рішень. Якщо ж ці вимоги проігнорують, нардепи Батьківщини і далі блокуватимуть трибуну. Радикали співають їм в унісон. Фракція Радикальної партії продовжує завтра сидячий протест, наголошую, мирний, ненасильницький. Ми вимагаємо від вас створення слідчої комісії по офшорах, створення слідчої комісії по тарифах, по розгляду обґрунтованості цих тарифів. Чи зможуть в умовах заблокованої трибуни опозиціонери брати участь у вирішенні важливих питань, а парламент взагалі ефективно працювати, покаже уже завтрашній ранок. Світлана Жернов, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». За минулу добу у боях загинув один український воїн, 10 отримали поранення. Ще один військовий підірвався на розтяжці. Ситуація у зоні АТО залишається напруженою. Протягом дня зафіксовано 21 ворожий обстріл. На Луганщині російські найманці гатили із заборонених Мінськими угодами 122-мм артилерії та мінометів калібру 120 мм. На Донецькому напрямку українських військових... Українські військові відбили напад ворожих диверсантів. По захисниках Авдіївки бойовики вели вогонь з 82-мм мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів, а по укріпленнях біля шахти Бутівка – зручних протитанкових гранатометів.
І сьогодні вночі у ході бойового зіткнення під Троїцьким українські бійці взяли у полон російських найманців. Диверсійно-розвідувальна група з 23 осіб пішла у наступ. Та наші військові дали достойну відсіч, і основна група диверсантів відступила, покинувши трьох своїх поранених. Один з них – уродженець Омська, помер. Українські медики евакуювали полонених, надали їм першу допомогу та доправили до медчастини. А СБУ України оприлюднило відео допитів одного із росіян. Гражданин Российской Федерации, нахожусь здесь, так как прохожу службу в 7-й бригаде, в 6-й роты, 2-й МСБ. В данный момент я командир взвода номер 1, звание мое старший лейтенант. Першого столиці пам'ятник воїну-добровольцю відкрили на Троєщині. Скульптуру, виготовлену з бронзи, встановили на гранітній постамент, а її прообразом стали майже сотня світлин військових, які добровільно пішли боронити Україну від російського агресора. Більше розкаже Юлія Почивалова. Відкриття пам'ятника воїну-добровольцю на проспекті Маяковського стало видатною подією не лише для жителів Троєщини. Місце для скульптури обрали не випадково. Я вважаю, що саме тут йому і місце, тому що Троєщина – це такий патріотичний район. Троєщина найбільше хлопців віддала на фронт. Тут живуть прості трудові люди, які і допомагають багато фронту, і з цього району багато хлопців воює. Перший киянин, офіцер, який загинув, саме троєщанець. Кошти на створення скульптури надали меценати. Над її виготовленням 2,5 місяці працювала ціла команда – скульптори, ливарники, карбувальники та майстри гранітних справ. Майже половину часу забрали саме створення ескізу майбутнього образу воїна-добровольця. Непосредственно какого-то конкретного солдата, лица не было. Это сборный образ всех воинов, защитников Украины в зоне АТО. Он сделан из бронзы, около 500 килограмм бронзы в нем. Размер самой фигуры 1,85 м, постамента под ним общий вес 3,5 тонни, это серый гранит. Під час створення пам'ятника консультувались безпосередньо із військовими, аби скульптура виглядала реалістичною. Митці створили образ мужнього солдата, який бачив усі складнощі війни і повернувся додому. Є у пам'ятника і не дуже помітні з першого погляду деталі. Національний елемент – це вишиванка. Її, звісно, немного плохо видно, тому що він весь в снаряженні, але там торчать комірці, тобто символіка України з вишиванкою. Плюс вервочка на лівій руці і кобзарик. На відкриття пам'ятника прийшло чимало бійців, які захищали Україну від російського агресора. Попри те, що пам'ятник воїну-добровольцю чоловічої статі, жінки-бійці сприймають його і як шану їхнім подвигам. На війні немає гендерної переваги. Там всі бійці, всі побратими і всі на рівних. Там немає місця жалю, реверансам і так далі. Крім того, бійці вважають, що ця скульптура повсякчас нагадуватиме жителям мирного Києва про криваву сторінку в сучасній історії України. Я гадаю, що потрібно вшановувати пам'ять людей, які захищають Україну на сході України. І треба, щоб люди кожен день бачили його і пам'ятали, що там кожен день в окопі сидять люди, віддають своє здоров'я, то життя за нашу державу. Приїхав на відкриття пам'ятника воїну-добровольцю і міський голова. Каже, ініціатива щодо встановлення такого монумента на часі. Я просив би звернути увагу кожного, хто буде звертати на цей пам'ятник, не на зброю, на обличчя цього хлопця, на його втомлені очі. Він не радий, що він має зараз зброю в руках. Він дуже сумний. Сумний те, що він воює. Сумний те, що загубив своїх друзів, своїх побратимів. І впевнений, що ми повинні пам'ятати наше минуле, тому що без минулого ми не можемо будувати наше майбутнє. За словами Віталія Кличка, місто й надалі підтримуватиме киян бійців АТО. Зокрема, вже нині у столиці розробляється механізм, коли замість земельної ділянки вояки зможуть отримати грошову компенсацію. Юлія Почивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Під Києвом запахло горілим. Біля Ірпеня кілька разів спалахували торфовища. Остання пожежа трапилася минулого тижня, її вдалося загасити. Однак за високої температури і без опадів можуть з'явитись нові вогнища. Яка ситуація на сьогодні, розкаже Богдан Бур'яненко.
Луками, лісами та болотами. Незалежно від погоди, Олександр майже щодня інспектує торфовище біля Ірпеня. Він знає усі місцеві поклади цієї породи. Більшість ділянок у приватній власності і призначені для вирощування овочів та зернових. Однак стоять занедбаними, ба більше є осередком небезпеки, бо господарі залишають за кілька десятків метрів до торфовища багаття. Нам просто повезло в чому? В тому, що тут немає торфу, це звичайний пісок. Але якщо це буде там далі, то це буде, звісно, катастрофа. Зараз повістимо в ДСНС про те, що в цьому районі можливо в подальшому загорання. Одна жаринка від цієї колоди може підпалити траву. Займання сухостою – найчастіша причина тління торфу. Аби цього не сталося, Олександр гасить вогнище. Однак регулярний обхід території не завжди рятує ситуацію. Минулого тижня між Ірпенем і Києвом горіла територія у 20 соток. На даний момент загорань немає, але в суботу було виявлено загорання поблизу міста Ірпінь. Там площа була невелика. Приблизно 0,2 гектара. Того ж дня загорання було ліквідовано. Цьогоріч зафіксували 5 займань на торфовищах. Торік в аналогічний період кількість підземних пожеж становила 2 десятки. Зменшенню числа сприяли і рясні дощі у березні-червні, і проведені запобіжні заходи, розповідають у міській раді Ірпеня. Ми робимо обробку цієї землі, і це вже мінімізувало, скажімо так, кількість загорань. Крім того, ми з водним господарством ми працюємо щодо підняття рівня води в поймах річок, і це дає теж можливість нам максимально мінімізувати. Аби вирішити назавжди проблему займань торфу, є просте рішення, розповідають екологи. Потрібно повернути екосистему біля водойм у первинний стан. Болотисто-вологу місцевість. Її знищили меліоративні канали. Відновити природність. Тобто знову підняти рівень стояння ґрунтових вод з тим, щоб торф'яники опинились в воді. Бо пробувати їх гасити – це річ майже нереальна. Водночас екологи розповідають, ліквідувати пожежу на торфовищах можна за кілька годин після її появи. Якщо гасити пізніше, це буде малорезультативно. Крім цього, під час відпочинку обов'язково потрібно заливати вогнище після себе і не кидати недопалки у траву. Богдан Бернак, Олексій Бережний, телеканал «Київ».